Те, що ікс-продюсери слухатимуть її особливо прискіпливо, не дає спокою Марині. До тих, в кого вже є досвід, до тих, хто вже був на сцені, а зараз повертається, трошки більш уважніше придивляються і прослуховуються. Чуєш, приймай мене, ніжно стискай в своїх долонях, тримай. Ти була прогресивною тоді. Чому зараз ти вирішила зробити настільки, я не знаю, очевидні речі? Куди поділася Марина, яка була новою і прогресивною? Чи є вона я досі? Я є, я живу всередині. Хто у нас слідуючий? Марина Одольська, здравствуйте. Жінка розуміє, у тренувальному таборі на її минулі досягнення звертати уваги ніхто не буде. Марина, привет. Привет, сонечко. Я знаю, вас знаю. Моя мама очень много про вас рассказывала. На балу. Какая будет сегодня песня? Ты подобаешься мне. Да. Ага. Виктор Павлик. Аби бути впевненою у своєму виступі, Марина вирішила не ризикувати і дістала знайому для себе пісню. Слава Богу, хоч немножко, але вдалося поспати, тому що пісню я знаю наизусть. И мы даже по костюму сегодня утром с ним решали. Я звонила, говорю: «Витя, мне нужна футболка с твоим изображением. Сегодня выйду, я сегодня буду петь имени Виктора Павлика». А зачем? Зачем в нем? Ну, мне хочется. Я понимаю, что это прикол такой. Ну, зачем одевать опять какое-то платье или какой-то костюм концертный и опять выходить, как все? Я бы не стал такого делать. Вот просто лишнее упоминание знакомств, общение с другими артистами. Я не уверен, что можешь повлиять в хорошую сторону. Хорошо, я подумаю. Все может зіпсувати хвилювання. Все. І ніби профі, і ніби вже стільки років на сцені. А коли ти виходиш, а в залі сидять четверо людей, таких людей, від яких залежить, чи підеш ти далі. Хочеться все одно, щоб тебе похвалили. Навіть в 40 років хочеться, щоб тебе похвалили. Маріно, привіт. Привіт. Як воно в тренувальному таборі з молодими і наївними? Важко. Думала, що я сюди прийду трошки відпочину, але... От я і хотів сказати, що ти до нас приїхала відпочити від чотирьох дітей, а тут... Що потягнуло, яку пісню? Пісню мого одного з моїх улюблених українських виконавців Віктора Павліка. Ти подобаєшся мені. О. Давай. Добре. Серед ночі яскравий день. Саме удивительне, що вона вибрала таку ж пісню свого времени. Не хоче змінятися, не хоче йти вперед, мені кажеться. Поза метр за кроком крок. Через квіти до тебе вплав. Все чекаю на твій дзвінок. Все сказав би тобі, сказав. Ти подобаєшся мені. Можна, я тебе поцілую, не кажи мені, не кажи, тільки слово ні. Ну, послушай, вона вибирає те, що в чому більш-менш уверена, що вона це запам'ятає і вивчить. Не те, що вона не хоче змінятися, може вона хоче, але не знає як. Та чим більше тебе забуваю, тим частіше разом. Тебе малюю, не кажи мені, не кажи, тільки слово ні. Ти подобаєшся мені. Ну, ти територіальна вже пройшла, правда. Не кажи мені, не кажи, тільки слово ні. Я її розумію, але увиділа те, що знаєте. Я б теж побіжав би білі рози, вибрав собі на тіло. Понимаєш? Ну, то, що я знаю. Ви
Спасибі. Ввечері почуєте наш вердикт. Дякую.